Вибух в Афінах рвонуло рано вранці біля входу до будівлі суду. Минулося без постраждалих. За годину до вибуху хтось зателефонував до відділка і повідомив про закладену вибухівку. А охоронець суду бачив, як двоє чоловіків на мотоциклі під'їхали до будівлі і біля входу залишили сумку. Після чого рвонуло так, що повилітали шибки на 6-х поверхах. Відповідальності за вибух поки що ніхто на себе не взяв.